Міжнародний день сімей. Від здоров'я християнської родини зависить ціла атмосфера, в якій люди виховуються. Майже безхосенною буде праця вчити людей Господнього страху, Божої любові, любові ближнього там, де нездорова, затроєна атмосфера родинного життя. Виховною працею християнської матері, дбайливою опікою християнина батька, добрим приміром і проводом старших братів чи сестер в численній родині виробляються ті християнські чесноти, що роблять християнина. На тій природній підставі в так приготовану ріллю падає зерно Євангелія і може тоді принести обильні плоди. Душпастерська праця повинна безнастанно піддержувати, відтворювати ту атмосферу святости родинної любові, що є вже таким дочасним благословенством для людей. Нехай буде пересвідчений, що його праця для освячення християнської родини може більше осягнути, як праця звернена до одиниць. А що чесноти родинного життя опираються на тих двох основах – пошанування і підчинення себе авторитетові і вживання авторитету з любові для добра підчинених, християнська родина є школою прямо всіх суспільних прикмет і чеснот, на яких спирається добро цілого народу. Тих чеснот учиться чоловік від першого року життя. І коли їх не буде в дитинстві, правдоподібно буде в пізнішому житті шкідником для народної справи. Але щоб їх чоловік навчився дитиною, є потреба мудрого проводу батьків, веденого мудрим проводом душпастиря. Ті чесноти є підставою не тільки суспільного ладу, але й християнської святости, коли вони є підставою любові ближнього і любові Бога. Християнський лад родини є не тільки символом, але й відблиском того ладу, що по волі Ісуса Христа має християнство впроваджувати в родину людства. 1941 рік, Львів, з декрету митрополита Андрея про 4-ту Божу заповідь.